Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про рожинку пустині. Виявляєте, яких східних ноток ви будете мати у своєму саду, якщо буде у вас юка нитчата. От за мною вона, або ще садова на ню кажу. Нитчата, тому що саме з її листя, воно як меченосце, 50 сантиметрів задовжки. І з нього йдуть нитки. З нього навіть в Америці робили раніше джинси або додавали в цю саму ткань, щоб вони були ще міцніші і цупкіші. Що ж таке юка для мене? Для мене це дійсно екзотика в саду. Чому? Тому що вона квітує, от дивіться, от за моєю спиною вже 50 днів, а вона ще квітує. Ви можете уявити собі? Це чемпіон з чемпіонів. Ну, вона поступається тільки своєму квітуванню. Єдині – це гортензії. Ну, за гортензію ми окремо будемо з вами говорити. І так дивимося, що ж таке юка. Це квітонос гарний, і на ньому 250 квіток, уявляєте? Ви дарите один квітонос, а в результаті у вашої улюбленої дівчини букет. 250 квіток. Чим юка цікава? Крім того, що це екзотика, крім того, що це може бути навіть сателіт на вашому подвір'ї або на вашій клумбі. Вона цікава тим, коли вона є на підвищеному ґрунті. Тобто, якщо у вас є якийсь рівень вже клумб закладений або землі, і ця нульова відмітка йде по всій території, то я би радив би юку посадити вище, трошки вище, дайте й каблуків, це така пенк на пані. Ви піднімаєте на сантиметрів 50 і робите, тепер зауважте, легенький-легенький ґрунт. Це пісочок, торфокрош, як пушок. Тоді вона дуже гарно розвивається. Ну, знову ми ж зараз будемо казати, переваги, а які в неї є проблеми? І вона може підмерзнути. Ще недавно вона була кімнатною рослиною. Зараз вона вже може рости сміло до мінус 20. Але вона не любить довгих морозів, 3, 4, 5 днів. Короткі морози, короткі, наприклад, терміни, да? Мороз мінус 20 і навіть 25, вона витримає. Важливо, щоб це не було довго. Тому є декілька варіантів, як зберегти її за зимовий період. Бо нам грозить тим, що вона може не квітувати на наступний рік. Але я вам зараз кажу ще одну річ. У неї дуже довгі коріння. Вони її спасають і від морозу, і від спеки. Тому якраз ця можливість, якщо верхня частина вічно зелена, навіть відмерзне, то вона поновить свій кущ. Що можна робити? От що радять садоводи для того, щоб зберегти її взимку? В основі своїй, всі кажуть, оці листя, меченосці, підбирають, знаєте, як оце дівчата підбирають коси в хвостик. Підбирають і зав'язують. І це дає можливість уже їм саме серединці не змерзнути. Тобто один варіант. Другий варіант. Ви можете збити щось на подобі ящика, чотири сторони, поставити над цим кущом і засипати знову ж легким, чимось легким, сухим листям, що може бути торфом. Все тим тільки, щоб можна було накрити зверху ще геотекстилем, щоб туди не попала волога. Якщо це буде сухо, це буде прекрасно. Важливо не накрити плівкою, щоб не збирався конденсат. Бо це може також бути проблемою на вимерзання за різниці температур, бо коли ранньою весною тільки сонце, це може зашкодити її. За цими речами, якщо ви просто дивитесь, ви знаєте, що вже буде така висота, як мінімум, 2 метри. Що ще цікаво, що потрібно дивитися на початку, коли квітонос тільки виходить, дуже тля її люби. Через те пам'ятати, що важливо завжди мати коло себе актилік, і щоб можна було зразу зробити цей коктейль і вразити її від шкідників. Вона не любить, ще може бути щитовка, рідко, але буває, і слимак трошки буває її полюбляє. Ну, з цим ви знаєте, як боротися, препарати є, але ви просто знаєте, що може бути. І будьте завжди напоготові. І так, ми маємо пам'ятати, що вона цвіте червень-липень, розгалужена мітелка. Знаємо, що ділиться корневищем або відростками, дітки. Так? Ще цікаво, можемо що за ню сказати, що квітує вона на третій рік після посадки.
І виявляється, що в неї тільки одні переваги. Залишається тільки одне – знайти садовий центр, де краща ціна, і придбати. Крім такої сизої форми або зелено-синьої листя, ще є варігатна форма, і там є 4 сорти, як мінімум. Це золотиста, жовта, жовта з зеленим. Подивитись, наскільки вони цікавіші, тому що темно-зелена – це може бути дальній план, золотистий і жовтий – на передній план. І таким самим ви зробите композицію, яка буде просто вражаюча для вашого саду. І так, це була юка з двома буквами К. Тобто красень, креативно, що там ще може бути? Круто. Ну, в общем, за юку все, я тільки за. І можу просто вам її радити.